Але почнемо про наші гроші. Майже 70% українців відчули погіршення економічного становища своїх родин після повномасштабного вторгнення Росії. Це дані соціологічного опитування групи «Рейтинг». 39 респондентів повідомили, що економічне становище дещо погіршилося. 29% – що стало значно гірше. Більшість таких відповідей – від жителів східних та південних областей. 26% опитаних змін у своєму економічному становищі не відчули. Покращення фінансового стану в родинах відчули загалом 6%. Опитування проводилося з 17 по 21 лютого серед 2000 повнолітніх осіб на всіх підконтрольних Україні територіях. Похибка не більше 3,5%. Отже, що це за тенденції такі? Говоримо про це далі із експертом Національного інституту стратегічних досліджень і з кандидатом економічних наук Іваном Усом. Пане Іване, вітаємо вас. Вітаємо. Вітаю вас, пані Інна, пані Олеся і всіх телеглядачів. Пане Іване, насамперед, от мені цікаво, хто ті 6% українців, як ви вважаєте, які розповіли про фінансові покращення в родині? І 1% про суттєво. 5% про покращення, а 1% про суттєво. Я їх просто сплюсувала, додала їх. Ясно. Ну, дивіться, я думаю, насамперед, по-перше, будь-яке опитування, воно будується на тому, який психологічний стан людини, яку, власне, запитують. Тому якщо у людей гарний настрій, якщо людина є оптимістом, то вона радше позитивно відповість на питання, ніж негативно. Власне, так будується цей рейтинг щастя, який дуже часто публікують по всьому світові, коли люди надають радше позитивні, ніж негативні відповіді, і хто їх більше дасть, той найбільш щасливий. Що стосується дійсно 5 плюс 1 цих відсотків, це, я думаю, що люди, які, як я зазначив, або є оптимістами за своєю природою, або ті, хто так чи інакше пов'язаний з міжнародними структурами, з міжнародними грантовими структурами, тому що, знаєте, якщо потрапляєш в те коло, тобто ми повинні розуміти, що зараз, це, на жаль, через ту трагедію, яку Україна має через повномасштабну війну, але це підняло інтерес до України і підняло інтерес багатьох неприбуткових організацій, які надають допомогу Україні для того, щоб якби продемонструвати підтримку, власне, і політичну, і моральну, і будь-яку іншу. І зараз люди, які отримують частково ці гранти від цих організацій, вони безумовно відчувають своє покращення. Зрозуміло. Тому що так, вони зайшли до них гроші, вони працюють і мають можливість жити. Добре, тоді до тих, хто гірше або значно гірше почувається, таких 68%. Чи є для вас несподіванкою ця цифра, це число? Я не можу сказати, що це несподіванка, бо, як ви правильно запитали перед цим, в умовах повномасштабної війни, коли 5+1% кажуть, що покращується ситуація, це дійсно з точки зору, скажімо так, логіки виглядає досить дивно, проте не з точки зору розвитку економіки. Розумієте? Коли в 22-му році відбулось падіння економіки України на 30 майже відсотків, то, безумовно, всі відчували погіршення. Проте зростання в 23-му році, хай там на 5%, але все одно зростання. І фактично все ж таки певні позитивні тенденції є. Проте загальний негативний фон, він залишається. І тому, безумовно, абсолютно логічно, що люди кажуть, що погіршилось, тому що всі бачать новини, всі бачать, що відбувається щодня. І на фоні всіх трагедій казати, що у нас стало щось краще, ну, навряд чи наші люди таке зроблять. Ба більше, повертаюся до того рейтингу щастя, який часто публікується, що традиційно Україна ніколи не була серед країн оптимістів, тобто навіть і без повномасштабної війни у нас радше були негативні відповіді на подібні запитання, ніж позитивні, і це також впливає. Пане Іване, а тут я хочу вас спитати ще наступне питання, буде в мене про запас міцності українців. Бо дивіться, це опитування щодо того, як відчувають економічне становище родини, а багата родина – багата країна. І отут я з оптимістів, тому що я додала тих, у кого покращилося –
дещо погіршилося і залишилося на попередньому рівні. Я їх додала разом, і в мене вийшло 71%. Чомусь я мислю так, що якщо трошечки погіршилося, то означає для людей, що люди ще тримаються. Чи є оці 71% запасом міцності для того, щоб вижила і родина, і країна? Безумовно, тому що навіть незначне погіршення, тобто знов таки на тому фоні, який ми маємо, і безумовно логічно щось погіршилось, але люди кажуть, ну це ж так погіршилось, але не так суттєво. І тому це дійсно певний, погоджуюсь, запас міцності, який демонструє, що країна, по-перше, адаптувалась. Як взагалі економіка України, вона продемонструвала дуже високий рівень адаптативності до ситуації, в якій ми знаходимося. І ми знаходимо варіанти постійно, як там налагодити економіку. Знаєте, ось дуже люблю згадувати, був на форумі експортерів наприкінці минулого року, і був бізнесмен з Одеси, з Одещини, який сказав, що, знаєте, коли розпочалась повномасштабна війна, я думав, відкривати новий завод чи ні, будувати чи ні. І каже, я розумів, що якщо я побудую, прилетить російський Онікс і зруйнує мій завод. Тобто може краще нічого не робити, але каже, я вирішив, що я побудую завод, а далі буду шукати Петріот, який прикриє мій завод. І, власне, це приклад того, що з початку повномасштабної війни побудоване нове виробництво, яке, до речі, виробляє пломби на лічильники. Це далеко не сировинна продукція, це доволі суттєвий рівень переробки, скажімо так. І фактично ось вам підприємство, яке працює, як він зазначив, вони вже наприкінці минулого року розпочали експорт своєї продукції. Тобто не лише на внутрішній ринок, але й на зовнішній пішло. Тобто я до того, що в принципі певні бізнеси відкриваються, певні нові ідеї з'являються. Там, безумовно, це залежить від місця знаходження бізнесу, адже на Заході вже минулого року казали, що рівень прибутку кав'ярень у Львові, наприклад, зрівнявся з довоєнним. Ну, по Києву цілком можливо, що плюс-мінус також вже ця цифра присутня. Тобто тут, безумовно, географія впливає. І, до речі, зверніть увагу на опитування, про яке ми кажемо, так, з попереднім опитуванням порівняння. Найбільші позитивні зміни були на півдні. Чому? Тому що коли вони минулого разу робились, там ще більше було окупованих територій і відповідно більш негативний результат. Зараз, після звільнення, на півдні більш оптимістичніше люди стали. Так воно погіршиться через рік, але зараз ця картина. Пане Іване, порівняння ось минулого щодо прогнозів. Стосовно очікувань, теж маємо ще цифри, інформацію, і хочемо, аби ви прокоментували. 46% українців розраховують, що упродовж року економічне становище в їхніх родинах не зміниться. Водночас майже чверть очікують погіршення свого добробуту. Це результат опитування соціологічної групи «Рейтинг». На фінансове покращення у родині очікують 17%. Дане опитування проводилося з 17 по 21 лютого серед 2000 повнолітніх осіб на всіх підконтрольних Україні територіях. Похибка не більше 3,5%. Пане Іване, оці цифри, 46%, які розраховують, що їхнє економічне становище не зміниться, це радше позитив у даних умовах? Безумовно. Коли люди, підкреслюв фон, на якому все це відбувається, кажуть, що навряд чи щось погіршиться суттєво, тобто воно залишиться незмінним, то це в цих умовах це я розглядаю як суто позитивне явище, тому що люди кажуть, ну от ми дещо маємо зараз певний рівень, і ми впевнені, що він не погіршиться. Тому абсолютно гарні цифри, які демонструють, що, як то кажуть, люди тримаються, так, тобто резильєнтність суспільства, вона присутня. Пане Іване, дякуємо вам за ці пояснення. Дякуємо за розмову. Іван Ус, кандидат економічних наук, експерт Національного інституту стратегічних досліджень. З ним говорили про те, як українці оцінюють свій фінансовий стан і як дякую прогнозують, дякую, що він буде через рік. До зустрічі, пане Іване. А далі будемо говорити про те, що українці вважають своєю проблемою та економічною. 30% опитаних українців вважають високі ціни на продукти харчування своєю найбільшою проблемою. Причому це найбільша проблема для усіх вікових категорій респондентів. Про це свідчить опитування соціологічної групи «Рейтинг» на замовлення Центру аналізу та соціологічних досліджень Міжнародного республіканського інституту. Дане опитування проводилося із 17 по 21 лютого на територіях підконтрольній Україні. Похибка становить не більше 3,5%.
Що робити, аби зекономити на харчуванні, будемо з'ясовувати із фінансовим консультантом, бізнес-тренером з фінансової грамотності Сергієм Вожжовим. Пане Сергію, вітаю вас. Доброго ранку. Пане Сергію, з особливо... Не знаю, навіщо о 7 ранку вже починати займатися економією, але давайте спробуємо. Тому що це час сніданку, люди, можливо, готують його і думають, ех, міг я не купити собі щось цього смачненького, заощадити, щоб був смачнішим обід. Особливо мені це цікаво, пане Сергію, тому що я абсолютно не вмію економити, і на продуктах харчування також. Тому я буду прям і записувати всі ваші поради. Якщо серйозно, пане Сергію, дійсно, ми почули, що люди, 30% опитаних українців, вважають, що їхня найбільша проблема – це продукти харчування, а точніше, невміння економити на них. Які практичні поради? Як економити на продуктах? Давайте ми почнемо з того, що у самурая нема мети, у нього є шлях. От саме з економією така сама історія. Для того, щоб почати економити, треба взагалі розуміти, навіщо тобі це потрібно. Мета є базою для того, щоб займатися в своєму житті економією чогось. Якщо у тебе нема мети, навіщо тобі економити? Ми ж з вами знаходимося зараз в дуже складній ситуації, не лише економічній, ситуації складні, безпекові. І це все моменти, які дуже впливають на те, чи взагалі варто економити. Я в лютому місяці був в Харкові на конференції для освітян. 400 освітян приймали одночасно участь єдиний раз за 2 роки в живій конференції. На -3 поверху це було пов'язано з безпекою. І жоден з цих людей, я освітяни найбагатші люди в Україні, не підійшли до мене з питанням, як нам економити. Людей цікавило абсолютно інше. Цікавило відновлення освітнього процесу, цікавило безпекова ситуація, цікавило впровадження нових предметів в систему освіти, не економія. В Харкові безкоштовно працювало метро. Так, пане Сергію. Але багато людей на цю конференцію приїхали на таксі. Я хочу трохи повернутися до того опитування, про яке ми сказали. І там люди називають, чому харчування своє найбільшою проблемою. Тому що ціни високі на продукти. І от цікаве питання, як можна, якісь лайфхаки, як економити, як тут шукати такі лазівки, аби харчуватися в тому своєму звичному раціоні. Раціоні, але із тим не переплачувати. Найбільш вдала порада, яку можна знайти в інтернеті у вільному доступі, коли ви купуєте сосиски, то треба їх спочатку заморозити, а потім їх потерти на терку, для того, щоб їх надовше вистачило. Ну це абсурд насправді. Давайте не забувати, в які часи ми знаходимося, які часи ми живемо. Для того, щоб економити, я ще раз хочу повторити, треба розуміти мету. Зекономити гроші на харчуванні, щоб що? Чим ближче до лінії фронту, тим менше взагалі проблеми економії. В принципі, чим далі від лінії фронту, тим більше виникає цих проблем. Ми про кого говоримо? Про київців, які де живуть? Біля лінії фронту? Там взагалі нема говорити про що з точки зору економії. Далі від лінії фронту. І тоді ми говоримо, а ти зекономиш сьогодні 20, 50, 200, скільки-то гривень, щоби що? Раніше, до війни, до повномасштабного вторгнення, принаймні, ми говорили про відкладене задоволення. Про те, що якщо ти зекономиш сьогодні гроші, то ти їх можеш вкласти, ти їх можеш примножити, ти з тих грошей можеш зробити капітал, і потім на цей капітал дозволити собі більше. Пане Сергію, є ремарка. Ти зекономиш і відкладеш до відпустки. Твоя відпустка потім пройде краще. Пане Сергію, якщо ми... Я розумію, так, я хочу уточнити. Якщо у людини фізично не вистачає грошей, якщо ми говоримо про пенсіонерів, про літніх людей, якщо не вистачає грошей на харчування, тому що обмежений бюджет. Бо є ж в країні мінімальні зарплати, мінімальні пенсії, і статистика говорить, так, що більшість пенсіонерів живуть, їм немає на що ні відкласти, ні заощадити, нічого. А ситуація така. Ну і ми мусимо дослухатися і поважати думку українців. 30% опитаних вважають ціни на продукти харчування своєю найбільшою проблемою. Розумієте? 30% найбільша проблема – високі ціни. От як цим людям якісь поради, підтримка ж їм потрібна?
Я вам більше скажу, одна з найбільш економічно успішна країна в світі – Сполучені Штати Америки. Якщо розпитати американців, приблизно такий відсоток американців розкаже вам про високі ціни на продукти харчування в Сполучених Штатах Америки. Бо люди стикаються з цими цінами кожного дня, працює такий фактор, як інфляція. До речі, в минулому році в Україні вона була не така велика, як в позаминулому році, значно менше, ніж в позаминулому році. І коли люди бачать, що ціни зростають, а ціни завжди зростають, починаючи з початку 20-го віку, вони в 19-му році падали, коли запрацювала індустріальна революція, а в 20-му році вони з 20-го століття вони постійно зростають. Люди стикаються якнайчастіше з цими цінами, бо бачать їх на свої очі. І скаржаться на те, що вони зростають. Це звичайна історія для французів, для австралійців, для поляків, для американців і для українців. Тут нема абсолютно нічого дивного. Я хочу повернутися до того самого. Мета. Давайте зрозуміємо мету. Так от, яка мета економії сьогодні доречна для українців? Мета – підтримання сил оборони. От якщо люди чітко для себе розуміють, що я зекономлю ці гроші, але підтримують цими грошами сили оборони. Задоначу їх на дрони, задоначу їх на той підрозділ, в якому служить хтось з моїх друзів, знайомих, родичів, задоначу їх фонду, якому я довіряю. От тоді це має сенс. І тоді виникає друга частина цієї історії, яким саме чином можна економити. Попередній експерт дуже класно якраз казав про міжнародні організації, які зараз дуже активно, дійсно так активно працюють в Україні, як ніколи не працювали. Тому перша порада, яку можна дати всім людям, яким сьогодні не вистачає грошей, зверніться до тих, хто надає допомогу. В Україні дійсно сьогодні величезний перелік організацій, які допомагають українцям, які потрапляють в скрутну ситуацію. Якщо ви потрапили в скрутну ситуацію, зверніться, знайдіть, пошукайте, запитайте когось стосовно тих організацій, які надають допомогу. Ви не зможете вдвічі більше продуктів харчування купити, ну, принаймні, ви можете скористатися якимись акціями, безумовно. Але просить, пане Сергію, дякуємо про допомогу, вам. І вона буде надана. Пане Сергію, дякуємо. Ми почули вашу думку. Це був Сергій Вожов, фінансовий консультант, бізнес-тренер із фінансової грамотності.